2 травня ще одну автівку передали сміляни на передову. Volkswagen Passat, який волонтери безоплатно віддали на потреби українських військових, завантаживши продуктами швидкого приготування, засобами гігієни та іншими речами для бійців, найближчим часом доправлять бійцям, що боронять рідну землю поблизу Ізюма на Харківщині. Сьогодні робимо гарну справу, передаємо транспортний засіб на передову. До мене особисто звернулася Аліна. Це мешканка Черкаського району, Степанківської громади. Її батько боронить нашу країну і з 14-го року перебуває зараз у самих найспекотніших точках, скажімо так, можна, в Харківській області. Є потреба в транспортному засобі, є потреба в інших речах. Так? Я знаю, що до Смілянської міської ради зверталися волонтери, які передали транспортний засіб, який буде служити зараз там. Переговорили з міським головою і прийняли рішення підключитися під це все. Один великий район, і це приклад співпраці, співдружності громад району. Ми робимо одну важливу справу – це захист нашої батьківщини. Тож я хочу, по-перше, подякувати батьку Аліни, що ж він такий герой нашій, да? Дай Бог, щоб все було добре. І подякувати волонтерам міста Сміли і міській раді, міському голові, і виконавчому комітету за те, що дійсно правильно розставлені пріоритети, і ми розуміємо, що зараз найголовніше. А найголовніше – це безпека і оборона нашої держави. Вам дуже щиро вдячні, що допомагаєте такою доброю справою. Ця машина не поїде порожньою, ми переговоримо із головою громади, з Ігорем Миколаївичем Чекаленко, і обов'язково вони підключаться і допоможуть усім іншим необхідним. Дякую. Це спільна робота, спільна співпраця, все для перемоги. Тому мені приємно, я хочу перш за все подякувати громадянам міста, які передали цей автомобіль, і не тільки цей автомобіль, це ми вже черговий автомобіль відправляємо на передову, але ми питаємо потреби військових, які необхідні автомобілі. Тому звернулася Валерія Олегівна за те, що необхідний цей автомобіль, він відправиться в східному напрямку нашої країни. Я думаю, все для заради перемоги, і неважливо, чи то наша громада, чи то наша громада, ми всі хлопці, які боронять нашу державу, боронять нашу Україну, тому ми з радістю передаємо цей ключ від цього автомобіля. Він, можливо, не в такому гарному там перспектабельному стані, але технічно він справний. Це дизельний автомобіль, який потребують якраз Збройні сили, зокрема дизельний автомобіль. Він універсал, можна викинути і заднє сидіння, і все, що хочеш зробити, і вантажний зробити з нього автомобілі, можливо, міномет поставити. Там уже хлопці, я думаю, розберуться на передовій. Тому я щиро дякую перш за все смілянам, які передали автомобіль. Ну і нехай служить, все буде Україна і слава Збройним силам.